У міжсезоння загострюються хронічні захворювання шлунково-кишечного тракту. Хворі на гастрит знають, уже в березні їх очікує сезонне загострення, яке супроводжується неприємними відчуттями. Погіршує стан весняний авітамінос, адже саме у цей час організм особливо ослаблений. Щоб максимально комфортно пережити цей непростий час, потрібно підготуватись заздалегідь. Як при будь-якому іншому захворюваннях є так звані червоні прапорці – ті випадки, коли негайно треба звернутися до лікаря. Це коли болі виникають в людей більше 45 років, коли ці болі не знімаються ніякими середниками, коли є незрозуміла, немотивована втрата маси тіла, анемія незрозумілого генезу, підвищення температури також не можемо нічим пояснити. Це ті випадки, коли негайно треба звернутися до лікаря. Гастроентеролог зазначає, щоб поліпшити ситуацію, потрібно самостійно налагодити свій режим дня. Свого режиму, а також як режиму праці відпочинку, а також важливо режиму харчування і відмова від шкідливих звичок. Так, саме звичайна та сама дієтичне харчування, яке передбачає мінімум 3 рази на день прийом їжі, і це не повинен бути фастфуд, а їжа приготована вдома, може доволі швидко зняти ці симптоми. Якщо ж врегулювати захворювання за допомогою дієти не вдалося, обов'язково звертайтесь до лікаря. Ні в якому разі не намагайтесь самостійно обирати ліки. Стосується до проблем шлунка і дванадцятипалої, дуже часто їх можуть викликати також і безконтрольний прийом препаратів, які мають знедболюючу дію.